Хлібний дар. Там, де твій дім. Однак далі у своєму матеріалі аналітики Файненшл Таймс запевняють, що звісно, точне місце проведення контрнаступу. Воно залишається великою таємницею, яку ретельно охороняють. А проте одним із а, стратегічно важливих для окупантів районів є Мелітополь. А тому, що він, ну по суті, забезпечує окупантам так званий сухопутний коридор до Окупованого Криму. Втім, на жаль, але Росія розуміючи ризики бути вибитою з півдня України, підготувала в цьому регіоні так звані зубчасті лінії оборони. І от експерти розповідають, що російська оборона вона зазвичай складається з мінного поля. За яким слідують ряди бетонних таких стовпів у формі піраміди, які називають зубами драконів, а і вони сповільнюють механізовані підрозділи. За ними лежить ще одне мінне поле. Далі йде лінія окопів та бліндажів і аж за 500 метрів протитанковий рів. Ну як ви розумієте, все це треба пробити і пройти? А, звісно, західні аналітики зараз запевняють, що мовляв українській армії буде важко. Реалізувати, от саме синхронну роботу для прориву лінії фронту, ну мовляв, у ЗСУ нібито немає великого доступу, ведення досвіду ведення саме такої форми боїв. Але ну теж видання Файненшл Таймс нагадує, що раніше збройні сили України вже недооцінювали ну як мінімум двічі на початку повномасштабного російського вторгнення і під час осінньої контрнаступальної кампанії. І саме тоді виявилося, що всі скептичні оцінки були вкрай помилковими. Отже, наразі експерти, військові експерти, запевняють, що у разі прориву російської лінії оборони є всі шанси на те, що російська армія просто почне розбігатися. Якщо українська атака буде сильною та швидкою і залишиться за спиною росіян, лінія фронту розкрутиться, і росіяни втечуть так само як під час контрнаступу під Харковом, сказав Глен Грант, колишній офіцер британської армії. Якщо це станеться, оборона, яку підготували росіяни, також виявиться значною мірою марною, що дозволить більшій кількості українських сил прийти через очищену щілину. Це стара сентенція, що незахищені земляні споруди не вбивають вас, додав. Грант, і тоді українці зможуть просто продовжувати, поки вистачить їхніх планів і логістики в той же час. Інше американське видання CNN запевняє, що російські сили в Україні вони дійсно виснажені, і надії на значне підкріплення у них немає. CNN, посилаючись на документи, які були злиті з Пентагону. Стверджує, що Росія вже кинула на війну в Україну практично усю свою боєздатну армію, і в документах Пентагону прямо вказано, що значна їх кількість вже не вважається боєздатною і переживає брак сучасної військової техніки. Хоча аналітики й визнають, що старої техніки, яку екстрено розконсервовують на Московії, у Росії, на жаль, ще багато. Кілька документів, які датуються лютим і березнем, як правило, підтверджують, що Росія направила переважну більшість своїх армійських батальйонів для війни в Україні. Незважаючи на мобілізацію восени минулого року, яка потенційно додала до російських лав 300 тисяч солдатів. Значна меншість цих батальйонів описується як боєздатні, не вистачає людей техніки. В одному з документів вийдеться, що до операції залучено 527 з 544 наявних російських батальйонів, а 474 вже знаходяться в Україні. Значна їх кількість розгорнута на півдні України. Це означає, що росіян очікують. Що будь-який український наступ буде спрямований на цей регіон. Але в той же час, Донецьку, наприклад, лише 19 з 91 батальйону були визнані боєздатними. Ну і от як доказ цього, британська розвідка сьогодні наводить інформацію про те, що Кремль знову повертає до командування у тих генералів, яких раніше самі ж знімали. А наразі підрозділи повітряно-десантних військ РФ беруть активну участь у боях навколо Бахмута. І от розвідка стверджує, що цими військами відтепер командує російський генерал Теплинський. Хоча ще на початку року а Герасимов, той який голова генштабу, навпаки, звільнив цього теплинського з цієї самої. Посади тепер йому знову поручили командувати окупантами в Україні. Ну і розвідка додає, що Теплинський скоріш за все керуватиме не лише десантниками, але ще й іншими підрозділами окупаційних військ. Ймовірно, він просуватиме свої сили ну, в риториці і пропаганді, от якраз як так звані елітні. Але повернення до командування тих генералів, кого в генштабі Росії не так давно усунули. Ну, все ж таки, вказує на брак не лише гарматного м'яса, але й тих, хто ним командує. На додачу в генштабі ЗСУ додали, що через великі втрати особового складу у війні проти України міністр оборони Ерефії Шойгу переніс початок навчального процесу для офіцерського складу у деяких вищих військових навчальних закладах Росії з 1 вересня на 1 грудня, а тобто навчати просто нікому. Бо всі на війні, а також відзначається зменшення кількості особового складу у підрозділах, які вже пройшли навчання на полігонах, тобто вони не затримуються, і це вже пов'язано з тим, що Кремль постійно в екстреному порядку відправляє одразу в райони ведення бойових дій малочисельні групи а, для поповнення втрат бойових підрозділів. В той же час міністр фінансів США Дженет Єлен запевнила, що запроваджені Сполученими Штатами санкції вже вдарили по армії Росії, оскільки їй не вистачає техніки для ведення війни проти України. Зокрема, Єлен запевнила, що найбільшого удару по Росії завдали саме енергетичні санкції. А тому ну, так звана Друга армія світу просить допомоги в Ірану та Північної Кореї. Введені США санкції та експортний контроль щодо Росії позбавляють її матеріалів для війни в Україні. Обмеження цін на російську нафту в 60 доларів за барель, перетворює очікуваний профіцит бюджету РФ на дефіцит. Санкції та експортний контроль змусили Росію звертатися до Ірану та Північної Кореї за військовим спорядженням та матеріалами. А США роблять кроки щодо припинення ухилення від обмежень.